Вітаємо вас, пан Тарас Календрук, режисер, сценарист, журналіст, доктор філософії, дослідник української лицарської культури або слов'янської лицарської культури, так можна сказати, гість нашого інтерв'ю, і тема сьогодні про кіно. Ну, приблизно сформулюємо її так. Кіно як зброя у гібридній війні Росії проти України і наша українська антиутрута, антидот наш, який ми маємо. Пане Календрук, я розумію, що дуже важко від узагальнення до конкретного переходити. Можливо, розпочнемо з узагальнень. От кіно як засіб мистецтва, яким намагалися розпочинати, я б так сказав, в лапках, культурний геноцид українців. Продовж багатьох-багатьох століть. Ну, взагалі... Десятиліть. Кіно не було століть. Взагалі, скажімо так, якщо брати епоху ще радянську, так, ну, то там була чітка установка, що українці – це якби такий молодший брат. Вони завжди мають показувати такі в образі такого собі Шельменка-Дельщика, якогось такого недолугого, хитроватого, але такого дуже, ну, такого безпечного, скажімо, героїв українців не можна було показувати. От, і та традиція, навіть коли Україна отримала незалежність, вона збереглася завдяки тому, що в кінематографічній сфері залишилися всі старі радянські кадри, ну і відповідно зі своїми баченнями України і українства. І тому в більшості український кінематограф доби незалежності, він, власне, дуже багато в чому показував такий українець, дегероїзованого українця. Дуже мало можемо назвати фільмів, де українці дійсно герої за весь цей період. Ну, їх можна по пальцях порахувати фактично, і це є велика проблема, тому що на чому може виховуватися, скажімо, майбутнє покоління. Ну, вони повинні мати якихось героїв, якісь ідеали, якісь... такі образи, на які вони мають рівнятися. І це в всьому світі це розуміють. Навіть якщо, скажімо так, от візьмемо Сполучені Штати Америки, Голлівуд, який створив цілу плеяду своїх героїв. Наприклад, вони взагалі створили таку такий вид, як вестерн, де створили такий міф про ковбоїв героїчних. Хоча насправді там і такого не було. Але їм потрібні були герої. Вони гарний міф, тепер і чорношкірі ковбої. Там. Так, абсолютно. І зараз вони створили новий міф про супергероїв, про різних бетменів, людей-пауків і так далі, які теж зараз молодь захоплюється, дивиться ті фільми, збирають, ну, мільярди доларів в прокаті по всьому світу. І, власне, вони подають ті образи, як ідеали, навіть для всього світу, не тільки для американців. І у нас був герой український козак. От в радянському кінематографі як його подавали, трактували? Ну, було кілька фільмів, дійсно, в яких козаки були, скажімо так, це був Богдан Хмельницький, який був створений ще перед Другою світовою війною, потім був 300 років тому, знову таки, про повстання Богдана Хмельницького. В тому фільмі козаки подавалися героїчно, але виключно, що все їхнє життя було присвячене тому, щоб приєднатися до Москви. Тобто, і там, чолом бити. Так, і чолом бити. Це знов-таки пропала грамота, в якій два наших таких потужних козаки, які зіграв і Стригун, і Миколайчук покійний, надзвичайно потужні образи. Але весь сюжет, що вони їдуть кланятися цариці, отримати від неї грамоту, грамота вона не дала, і в кінці кінців вони чуть один одного не застрелили з розпачу, що їм цариця не дала грамоту. Розумієте, які були закладки вже? Тобто такі перекручувалася історія. Абсолютно історія українська, козаччина, гетьманщина – це раз. З мовного боку, як правило, в цих фільмах козаки ще й розмовляли російською мовою. Були й переклади, бо знов-таки та ж пропала грамота, вона була українською мовою, була російською мовою. Тим більше, що от, це теж цікавий феномен для мене.
що образ козака запорізького втілив західняк. Ну, Іван Миколайчук був з Західної України, навіть можна сказати, з Буковини, але він настільки органічно втілив такий козацький образ. А чому? Тому що козацька ідея, вона є близька для всієї України. І на Запоріжжі були представники всієї України, насправді. Ну, може, уродженцю Заходу легше було почуватися вільним трохи. І це теж. І крім того, дуже багато, коли знищили Запорізьку Січ, дуже багато нащадків цих запорожців переселилися в Австрію. Вони навіть були цілі окремі. Їхні частини були на Дунаї і на Саві, так званих чайкашів, під час правління Марії Терезії. Потім вони переселилися в Галичину, і тому насправді в нас тут дуже багато козацьких нащадків. І чому, коли почалося національне відродження, тут з'явилися січові стрільці, товариство Січ, товариство Пласт, пластуни – це козацькі розвідники і так далі. Тому що ці традиції насправді були. І вони були близькими, і тому, от, я кажу, мені був дуже цікавий той феномен Миколайчука, що він зіграв, актор з Західної України, настільки органічно грав запорожця, такого, який, може, ще потужніший, ніж запорожці, які грали інші актори. Перекручували історію, підмінювали мову, показували культурний чи якийсь соціальний тип, взагалі етнічний тип українця, недолого, як так. Я сказав. Так? І плавно так переходили в сучасність. Цей образ з часів історичних переходив у радянське сьогодення. Українець не змінювався на екрані. Так. Тобто, ви розумієте, що Москва, навіть коли Україна отримала незалежність, вона ж не могла з цим змиритися, і вона працювала в різних сферах, в економічній, вона тут пробувала забирати підприємства, які не вдавалося забирати, то пробувала їх знищити, доводити там до банкрутства. Ну, а в сфері ідеологічній вона, звичайно, працювала, щоб вона кіно як найважливіший елемент інформаційної, ідеологічної впливу, щоб він знаходився під їхнім контролем. Тому були вкладені величезні кошти в кіностудії, які багато кіностудій в Києві, наприклад, це були клони російських. Були чи, може, ще й досі? Багато і досі, напевно. Наприклад, було там, в них називалася фірма «Кіноділа», а в нас «Кінороб». Але це та сама і ті самі там керівники і так далі. Їм дешевше було фільмувати? Так. Дешевше, ну і вони мали культурний вплив, тобто вони в свою орбіту залучали українців. Тобто робили серіали російські, але в які грали там українські актори, оскільки українське кіно блокувалося, вони не мали за що жити, режисери, актори, вони змушені були брати участь в тій всій колаборації з Росією. І от за ті роки вийшло просто маса серіалів, які були спільно зроблені, або зроблені в Києві, але єдине, що вони там вивіски не показували, що це Київ, а десь показували, там, що це Москва або Глубинка. І а ставлення до українства залишалося практично таким самим, як було. Воно з кожним роком ставало гірше, тому що Росія ставила вже собі завдання знищити Україну, то, що зараз озвучив Путін, але вони до того йшли цілеспрямовно, підготовуючи свої народ, і пропаганда була дуже чітка. От ми згадували, такий фільм був «Брат» і Балабанов, а потім був «Брат 2», де показано, що цей головний герой, він мусить, вбиває українців і каже, це вам за Севастополь там, і так далі, ми вам ще покажемо. Тобто це вже були їхні мрії, щоб знищити українців. І таких фільмів було багато. А крім того, вони ще проводили знову-таки стару колоніальну політику, вони знімали в Україні з українськими акторами антиукраїнські фільми, там, типу «Віталька», «Великі вуйки», там, «Останній москаль», де взагалі українців показували такими дебілами, які не бачили там туалетів, унітазів. Як виявилося, що насправді це Росія, росіяни не бачили унітазів. Тобто робилася така, така дуже сильна і пропаганда меншовартісні українця як такого. А як ми протидіяли? Незалежність, 91-й рік? Практично ніяк. Були спроби створити таких патріотичних налаштованих митців, якісь проекти, якісь кіностудії.
вони, як правило, закінчувалися на одному-двох фільмах. Там все це закінчувалося. Там, наприклад, були кілька фільмів. І «Останній бункер», і «Вінчання зі смертю», і «Сад Гециманський». Але це були одиниці, і, як правило, наприклад, якщо тому режисеру вдалося якийсь зробити про український фільм, то його вже потім блокували, щоб другий фільм йому не вийшов. От. І практично до вторгнення така ситуація була. І навіть от був останній конкурс Держкіно, ну то там багато фільмів патріотичних повідміталося з формулюванням, що там, наприклад, «Козаки» – це вже тема нудна для українського глядача. Про сучасну війну українсько-російську ви вже замучили глядачів цією війною, вже глядача втома. Це коли був конкурс? Було до вторгнення, 21-й рік. Та. Розкажіть, будь ласка, докладніше. І в результаті там були і про Калнишевського, останнього Кошового, інші такі фільми цікаві були і про Україну-російську війну. Вони були відкинуті, а вибрали фаворитом цього конкурсу фільм «Мій юний принц». Значить, ну такий його сюжет, 17-літній Поль, він, значить, має психічні відхилення, він має якийсь нездоровий потяг до власної матері Софії. От, і до нього на віллу приїжджають Антуан і Марк. Марк захохується в Поля, а Антуан в маму Софію. І це все призводить до трагедії. Скільки мільйонів гривень? 20 мільйонів виділили. 20 мільйонів так. Гривень? От, і мало це геніальний сюжет вклали. Бюджетні гроші. Вони ще зробили такий антихристиянський кліп, де поглумилися з «Отче наша», з основної молитви християн. От, і ну, будь-якій країні цивілізованій, після того, що піднявся, там було навіть звернення Ради церков, щоб відмінити фінансування фільмів, але все-таки вони сказали, ні, ми все одно будемо його фінансувати. Вони то хто? Ну, Держкіно. Держкіно. Тобто Держкіно одноосібно приймає рішення, куди вкладати гроші на фінансування так званого українського кінематографу, дотепер, можемо сказати. Так, а оскільки члени експертної комісії Держкіно, як правило, представники тих фірм, які робили російські серіали. Ну, кінороби. Так, тобто кінороби, так. То, відповідно, вони приймають такі рішення, які потрібні тим фірмам. Ну, а господарі тих фірм знаходяться в Москві. Кінцеві бенефіціари. І тому в результаті ми знову маємо таку ситуацію, що Москва все одно не прямо, але контролює процес українського кіновиробництва. Винятки після вторгнення або... Були, звичайно, хороші фільми. Ну, от ми, якщо от подивимося, видивилися список найкращих там 10 українських. Кілька варіантів, 10, 20. То цих фільмів там немає. Тобто блокують навіть про них згадку. Наприклад, про війну, той же «Позивний Бандерас». От, це прекрасний фільм Зази Буадзе, який він ветеран грузино-абхазської війни, де Росія підтримувала власне своїми військами Абхазів. От, і він прекрасно знає, що таке Росія, і тому фільм показує оці всі російські вторгнення, так воно є. Його немає ні в 10-ті, ні в 20-ті, ми десь 5 рейтингів прогуглили, немає. Звичайно, так само «Іловайськ», «Батальйон Донбас», так само комедія така про війну, наші котики, про них просто не згадують. Ну, наприклад, от, що козацької теми стосується фільм «Пекельна хорогватика», дитяча казочка про козаків. Дуже гарна, але ну, от її блокують, не згадують про неї навіть. Хоча вона отримала багато призів глядацьких симпатій, ну, але чомусь от в рейтингах її немає. А натомість ставлять такі фільми, які просто неможливо дивитися. От, вони викликають таку гнітючість, викликають безнадію, викликають якісь такі... Ну, це теж метод Росії по відношенню до України. От колись мені мій приятель
звернув увагу на матеріали Нюрнберзького процесу, коли допитували гауляйтера Польщі Ганса Франка, який був гітлерівським якби намісником Польщі. Ну, його спитали, а як ви ставилися до польської культури, і у вас ж був там польський кінематограф, як ви з ним працювали? І він прямо сказав, каже, завдання нас, нашої, ну, гітлерівської влади було засобами польського кіно довести полякам безнадійність долі їхньої нації. Тобто для того брали найгірших, найбездарніших режисерів, фінансували їхні. Ці вони робили такі фільми гнітючі, бездарні, які поляки просто... А на їхньому фоні німецькі фільми, ну, виглядали на 4 рівні вище. І таке саме робиться в нас. Усі ті роки робилося і робиться. І стараються так зробити, щоб... Ну, наприклад, був такий фільм «Крути». На «Крути» подавався на Держкіно сценарій Василь Портяк, покійний. Ну, хороший сценарист, от він колись робив цього Олексу Захара Беркута ще в радянські часи. От, низку інших фільмів. І це був дійсно патріотичний сценарій. Ну, оскільки він сам був з родини репресованого, він дуже патріотична людина, його відкинули. Але зато просунули серіалів двох, скажімо, ну, людей не зовсім української природи, і вони зробили такий фільм «Крути», де головний герой чомусь не крутянці, а царський той полковник Муравйов. От такі речі відбуваються. Тобто, на жаль, українських героїв зараз в фільмі, ну, все робиться, щоб їх не було. Як з цим боротися? Робити нові фільми. Як робити нові фільми так, щоб державні бюджетні кошти потрапляли до тих авторів, які можуть робити нове українське кіно? Ну, кілька прикладів якого, безумовно, є, і ви про це говорили, але це треба розвивати, нарощувати, особливо в умовах протистояння зараз російській гібридній агресії. Ну, перше, треба в тому Держкіну навести лад і поміняти ту експертну раду, яка от допускала такі речі. Тому що, ну, не можуть ті самі люди, які задіяні в тих фірмах, які працювали все своє життя в структурах в російських тут холдингах і їхніх філіалах, зараз нам диктувати, які нам фільми робити, як нам бачити українське майбутнє. Ну, не хочуть вони замінювати. До кого треба апелювати? До прем'єр-міністра, до міністра зараз, інформації і культури? Зараз міністерство, ну, Держкіно, власне, от після скандалу з тим Юним Принцем була створена навіть депутатська комісія, і як наслідок Держкіно було виведене з підпорядкування Міністерства культури. Воно зараз безпосередньо в Кабінеті міністрів підпорядковується. Тому так, треба до прем'єр-міністра звертатися, щоб тут нарешті провели якусь люстрацію в Держкіно. Тому що, ну, на жаль, вони, то, що вони роблять, ну, абсолютно не є, скажімо, не відповідає сьогоднішнім викликам вторгнення і протистояння. Тому що, як показує історія, ну всі країни, коли йде війна, вони навпаки кидають всі сили, щоб створити героїчні, потужні фільми, які піднімають дух. Ну, у нас знімають, от виділили гроші, ще там такий фільм, значить, «Уроки толерантності» називається. Кінокомедія про пригоди німецького гея в українській сім'ї. Розумієте? Це важливо зараз, йде вторгнення, люди гинуть, а вони, от це найбільш важлива тема. От такі от речі. Ну, я не бачу, може ви бачили фільм «Егрегор», так? Ще не бачив. Але він зараз якраз виходить. Ну там, але з сюжету, ну там є гарні польські актори, американські, українські, так не можемо, не бачачи, оцінювати. Але знову ж таки, сюжет – це трилер, це таке містичне загравання в порятунок світу і таке решта. Ви розумієте, воно, може, і має право на існування, але зараз треба, ну, сконцентруватися на зовсім інших речах. По-перше, підтримати дух своїх громадян,
героїчними фільмами. А по-друге, треба світу показати, що ми чимось відрізняємося, ми чимось оригінальні, скажімо так. Ну, то саме, що робили японці. От коли вони були фактично окупована країна, розбомблена ядерними бомбами, в першу чергу, що вони робили? Вони робили Акіру Куросаву, робили «Сім самураїв», «Тіроніни» там, і так далі, і так далі. От, і за той чи, ну, і ті фільми, вони спричинили такий інтерес до Японії, що японці почали сприйматися як якісь супермени, японські самураї, в очах американців і всього світу. Мало того, американці по сьогоднішній день їхні фільми, ну, копіюють, скажімо так, в різних варіантах. Так само фільм «Хоробре серце», це класичний приклад, як підняли свідомість шотландців одним фільмом, який настільки на них вплинув, що вони навіть спромоглися вибороти автономію в себе. Ще трохи до референдуму про від'єднання дійшло. Ну так, але наскільки от фільм може спрацювати це. Так само китайці, до речі, китайці от почали робити фільми про кунг-фу з Брюсом Лі, з Джекі Чаном і так далі. Вони завоювали фактично, ну, свою нішу, і в світі теж їх сприймають як якихось суперменів там, і так далі. От, хоча, якщо так от розібратися, це ж чомусь нема чемпіонів світу, наприклад, по боксу китайців. Нема? А в нас є навіть чемпіони світу українці, і то багато, але ми себе так поставити героїчно не можемо, що ми нація героїв, потужних людей, тобто от все робиться навпаки, в кіно ми якісь недолугі і так далі. А продовжуй таку аналогію зарубіжну, а індійське кіно? Індійське так, зараз піднімається, вони зараз, от, до речі, зняли «Поряд реве революція», яку, до речі, подавали на «Оскар», і деякі сцени знімалися в Києві. Ну, це дуже сильний фільм. Вони зняли, вони показали боротьбу проти колоніальної Британії, індусів. І зняли його в такому вигляді екшену і в вигляді, власне, ті такі герої мають навіть такі риси суперменів. І вони настільки потужно зняли, що можуть посперечатися зараз тими фільмами суперменськими. Болівуд проти Голлівуду, так? Так. Тобто вони з кожним разом, бо раніше фільми, ну, ми всі сміялися, що були фільми, як кажуть, хороші, були погані, були індійські. От. А тепер вони зовсім інакше, вони зробили дуже сильний стрибок. Дуже сильний стрибок, вони, ну, в них навіть можна дещо і повчитися. Прошу вас розшифрувати слово «показати». От якщо взяти українську історію, ну, не будемо дуже далеко, скажімо, там, до часів хрещення, до 988 року. Якщо взяти точку відліку хрещення, що нам варто було би показати в українському кінематографі? От, наприклад, в умовах тих протистоянь, які ми маємо зараз у християнській вірі, так, не будемо вже згадувати всуєтою, Московський патріархат. От хрещення може бути 988 рік. Фільм про хрещення як, ну, дороговказ того, якою вірою християнською мало би бути і йшли, і йти Україна. Звичайно, може, якщо його буде робити талановитий режисер. Тому що ми маємо приклад якраз Росії, яка дуже хотіла зробити застовбити ту тему, і вони зробили от кілька років тому фільм «Володимир». Але то фільм дали такому режисеру, от, як в нас дають, такому бездарному, і в результаті фільм вийшов. Це була наша спецоперація. Можливо. От, фільм вийшов просто дикий, такий, якийсь недолугий, там, ну, той Володимир, там якийсь наркоман, гриби, наївся грибів, спить в болоті там. Як... Ну, там, там, ну, це так. Близьке, болото. Так, так, тобто їхня природа. Але от власне, що тому нам треба знайти під цю тему талановитого режисера, який зробить цей фільм талановито. Бо будь-яку тему можна загубити, коли її зробити, ну, скажімо так, бездарно і все. Зрештою, можна навіть звернутися до, я не знаю, до Голлівуду, до італійського, французького. Звичайно, шукати. Можна шукати і наших режисерів, тому що розумієте, треба шукати, по-перше, треба хороші сценарії шукати і хороших режисерів. В нас, ну, от
Я вже говорив, що в Києві, на жаль, ніхто не дивиться на хороші сценарії чи не хороші, там от вирішують зовсім інші критерії. І знову-таки ніхто не пускає там молодих режисерів, якихось таких, особливо патріотично налаштованих, тому що там є своя вже така когорта людей, які там собі роблять от ті такі, скажімо, поділки, якщо по-російськи говорити, і от вони собі випускають кожного року, всі там плюються на ті фільми, а вони все одно, от, далі їм виділяються гроші, вони далі випускають таке щось нижче середнього, і мало того, вони ще інколи деколи подаються на якісь фестивалі, там, на Оскари, і особливо мене так здивувало, коли фільм «Атлантида» подали на Оскар. А там такі антиамериканські сцени, такі відверті, де після нашого закінчення війни там американці викуповують шахти на Донбасі, і американський власник виганяє тих шахтарів, шахтарі там в розпачі. Куди нам іти? Він каже, в Сибірі йдіть. Так, і каже, за що ми воювали, і ти далі там. Тобто, я дивлюся, як такі речі можна подавати в Америку. Це якась взагалі провокація, мені здається, тому що, Хтось заробляє якусь зірочку на тому, або щось інакше. Напевно, щось таке відбувається, тому що такий фільм нічого доброго, скажімо, про нас не скаже там в Америці. І такі установки, які показують. І такого багато є таких речей. Знову-таки, це саме робить Росія, бо вони цілу серію фільмів, наприклад, і в Голлівуді фінансують, де українців виставляють бандитами, мафіозами, антисемітами, головорізами. Тут розкажіть про підміну понять, як вони українські прізвища дають їхнім мафіозі. Так, в них метод так, що всі українські бандити, наприклад, вони отримують українські прізвища. Бойко. Бойко, та, це якби такий був... Головний російський бандит Бойко. Бойко, та, який, це наша етнічна група. Вони, наприклад, як вони зробили з історією Калоєва в Італії, це така взагалі хрестоматійна спецоперація. Тобто в 2002 році Віталій Калоєв, сам Осетин з Російської Федерації, прийшов, зарізав в Швейцарії диспетчера. Тому що там сталася авіакатастрофа, згинула його там сім'я. І він приїхав і зарізав, в нього така от була помста, так, ровно. Його там посадили, потім випустили, в Росії з нього зробили героя, його там навіть депутатом Єдиної Росії вибрали. Майже як бути, який зброю торгував. А потім вони роблять в Голлівуді фільм, але Калоєв вже не осетин, не росіянин, а вже він українець. Різун з України, який приїхав в Європу. Різун. Для того, щоб всі подивилися, більшість подивилися цей фільм, туди залучили Арнольда Шварценеггера на головну роль бандита-українця. Розумієте? Тобто, Шварценеггер тепер добру позицію стосовно зараз, російської так, я просто, агресії. Просто кажу, як працювала... Весь сценарій не читав тоді. Мені здається, що на той час він і добре не знав, що таке Україна. Тому що Україну вже після вторгнення, нарешті, вже американці зрозуміли, що ми не є один народ, скажімо, з Росії. Він уродженець Австрії. Він міг своїх родичів запитати. Ні. І австріяки би сказали, що таке Україна. Так. Принаймні, що таке Галичина, Лемберг, Львів. Австро-Угорщина. Вони дуже серйозно над цим працюють. Причому так вони стараються маркування дати чітке. От ми зараз вийшов фільм «Операція Фортуна». То було звернення... Стетхемом, так. Було звернення вже Українського світового конгресу українців там, і так далі, щоб перестати показувати... Гай Річі, так? Гай Річі, так. Британський режисер. І Гай Річі перемонтував фільм, де українці були бандитами і мафіозами. Причому такі, я дивився цей фільм, вони такі придурки просто, якісь недолугі, такі якісь напівдебільні. І так подавалося. Він змінив. Він змінив вже тепер. Нові версії не українці. Так, вони вже тепер просто мафіози, якісь незрозумілі. А там чітко писалися українці. Тому що вони, я так розумію, ставлять умову, коли фінансують, щоб Україну там дуже маркували. От, наприклад, в фільмі про того ж Бута «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем, то там навіть така сцена є, коли його брат малює кокаїном, Україну таку, на столі, так і нюхає, і кричить, я з України, я там, і так далі. Тобто, що всі не забули, що він бандит, з України. Хоча Бут абсолютно не українець, він взагалі в Таджикистані народився, і
працював все життя, ну, якби на Росію. Це їхній один з таких суперагентів, який зараз от його... Депутатом зробив. Так, от сидів в американській тюрмі. От, але вони намагалися в свідомості американців і світу Росія показати якраз, що бандити українці, а не вони. Хоча насправді якраз це їхні були герої, ну, антигерої там і так далі. І таких фільмів можна дуже багато називати. Вони навіть з Ющенка у свій час зробили. Коли він став президентом, то вони зробили фільм про торгівлю жінками, рабство. І там головний герой Ющенко. Не Віктор? Ну, він Віталій там, по-моєму, Ющенко. Так, легко змінили. От. Але там зрозуміло, що він бандит, гвалтує, там, полюк і так далі. Там такий він. Наш президент Віктор Ющенко подав скаргу, апеляцію. Ні, нічого, навіть мало того, от ми говоримо, як протидіяти. Та цей фільм про Ющенко війшов по українських каналах, ну, зокрема, по цьому К1. Він йшов в Україні, ніякої реакції не було, що президента роблять такого на весь світ, ну, його прізвище, якогось бандита там і так далі, яке абсолютно нічим не підкріплено. Дві речі залишилося. Показати. 988-й християнство, треба фільм. Далі йдемо хронологічно. Яку дату ви взяли? Ну, у нас дуже багато є потужних дат. У нас є і, скажімо так, оборона Русі проти монгольських орд. Це дуже цікаво. Кого? Ну, монголо-татар. Ні, ви сказали, оборона Росії проти... Русі Київської... Ну, а, Руси, я подумав, так. Проти монголо-татарських орд там можна робити, ну, масу фільмів. Там просто можна розвернутися. Ну, от зараз знімають знов-таки серіал «Вікінги». Там, тобто це тема Захара Беркута, так? Так. Її можна розвивати. Ну, а найбільша тема – це тема козацтва. Там просто кожний епізод кожного гетьмана, кожного... Є такі гетьмани, які були зрадниками, воювали на боці московського царя, такі, та, зраджували наших нормальних гетьманів, які були проукраїнські. От. Ну, але так чи інакше, там є колосальний. Ну, наприклад, ми зараз займаємося проєктом фільму «Конотоп». Це наша найбільша перемога. Це 1659 рік. Так, то на другий рік у нас буде 365 років така кругла дата. Розпочинаємо дискусію. Російський варіант. Це була польсько-руська війна. Ну, в них навіть воно ще складніше. Значить, як вони показують цю битву? Оскільки їх там дійсно це була найбільша поразка після... Ні, але ви прокоментуєте, польсько-руська війна. Там, вона мало того, що вони... Росії не було навіть. Так, але ще крім того, вони ще подають, що Виговський, то взагалі не перемога Виговського, це перемога татар. Тобто татар хан Виговський. Ну, от в них був такий проект, навіть був поданий на Держкіно. Єдине, що ми вдалося його не допустити, це він був ще, по-моєму, в 17-му році подавався, потім в 19-му. Одним словом, там була така логіка, що Виговський там вже такий, ну, якби наймит хана. Хан йому дав орду, і він прийшов, і тут розгромив і російських, і українців, які хотіли... Ні, російських ні, не було московських, російських. Московських. 1669 році московських ніяких, царств. Вони ще не встигли вкрасти нашу назву. Так, от. Але їм не вдалося той фільм зробити, але такий фільм був зроблений на кіностудії Довженка 1955 році. От. Був такий фільм, називається «Пламя гнєва», «Полум'я гнєва», де, власне, було показано, який Виговський зрадник і наймит хана там, і так далі. От. Його, правда, ми не могли знайти, бо ми зверталися до Довженка, шукали той фільм. Його знімав такий Тимофій Левчук, покійний вже режисер. Навіть до нього додому зверталися. Ну, він в Москві є той фільм. От. І зараз вони хотіли ремейк такого фільму, фактично, з тою історією про то, що, як би це перемога татар, а ніяка не українці. Що українці ніколи росіян перемогти не могли. От така в них зараз ідея. От. І вони все, вони навіть, от, щоб применшити результати цієї перемоги, вони там в Росії, значить, знайшли списки поіменних списки погибших. 115 чоловік, всіх поіменних. Вони зараз не знають, скільки в них загинуло, а вони знайшли, ну, ясно, що це фальшивка. 15 тисяч? Чоловік.
що так мало, що то насправді битва. А ну, в Росії взагалі історики, у них є така приказка. Історик – це врун, який врет документально. Тобто от вони так, це їхнє кредо таке. Ну, і тому вони від таких речей відштовхуються, якщо в них є якась, знову таки, в них є ще одна така приказка, якщо факти суперечать істині, тим гірше для фактів. Я тут мушу зробити пояснення, коли сказав, що Росія вкрали наше, це Росія – це грецька назва Руси, тому я сказав, Росія вкрала наше. 659 рік. Дуже важлива ця перемога під Конотопом і розгром московських військ, які очолював князь Трубецький, так? Дуже важливо ще чим? Російська історія створила міф про те, що війна визвольна українська 1648-1654 років закінчилася тим, що Богдан Хмельницький, гетьмани вдарили чолом московському царю і припали до його ніг. Так? Візьми наш під свій покров. Нас під свій покров, так? Через 5 років, 1659 рік, гетьман Іван Виговський розтрощує московське військо. І не треба потім вигадувати ніяких інших закреслень, відступів від того, від тих документів Переяславської ради, яких ніхто на очі не бачив. Уже через 5 років було показано, що роблять про українські козаки з москалями, правильно? Абсолютно правильно. І більше того, там було показано і причини, ну, які спонукали. Тобто це ж не ми напали на Московію, тобто не йшли там, десь теж битва відбулася на українській території. Це було вторгнення російської, московської армії, агресивне, були там знищення, були там багато дуже таких паралелі з сьогоднішнім днем, наприклад, така була Буча в Срібному, коли знищили всіх і малих, і дітей, і жінок. Князь Пожарський вирізав ціле Срібне там і так далі. Тобто йому дуже... потім кримські татари правильно голову стягли? Звичайно, правильно, бо він, ну, розумієте, в Росії нічого не змінюється. І він, коли його зловили в полон, привели до хана, він його обматюкав. І плюнув на нього. А хан знав московську мову. Бо це тюркські слова, матюки. І в результаті, звичайно, що хан, ну, як кажуть, наказав йому відрубати. Тим більше, що хан Мухаммед Гірей, він був такий філософ, він був вишукан. Він, до речі, під час Конотопського він не керував битвою, а він сидів, писав поему. Він був поет софійський. Ну, Софії – це такі їхні містики мусульманські. Він дуже цікава постать. От, і тут привели до нього п'яного Пожарського, який так себе повів, дико, ну, так, хан навіть, мало того, що йому наказав відрубати, він з того всього наказав порубати всіх полонених московитів, які попали в полон. От, то все спричинилося. Ну, в принципі, з ними вчинили так, як вони до того вчиняли з козаками. Там була історія про можливість створення великого руського князівства в Речі Посполитій. Ми могли разом з Польщею, Литвою стати окремими, але нам тоді не вдалося це зробити. Справа в тому, що от то, що зробив Виговський, до речі, ті плани, вони ще були прижиті Богдана Хмельницького, розглядалися, просто тоді вже, скажімо, Хмельницький, ну, по стану здоров'я, по інших причинах він вже цього реалізувати не міг. А, власне, Виговський взагалі був одним з найбільших його соратників і однодумців. Всі битви, які були до того визвольної війни, Виговський був поряд з Хмельницьким. Мало то, під Берестечком він фактично врятував Хмельницького, тому що його хан захопив полон. Виговський зібрав козаків, тих, які були, скажімо, там біля Білої церкви, і погрожував вдарити по татарах, якщо не відпустять Хмельницького, хан відпустив там і так далі. І це людина була, яка, ну, бачила в перспективу тільки в тому, що створиться така наддержавна структура. До Москви дійшов? Ну, так вийшло, що він не дійшов, бо тому що почалися в його запіллі, от там і Сіркоз, і інші проти нього воювати. Але от ви згадали і Іван Сірко, Іван Богун,
Петро Дорошенко, вони не підписували ніякі переяславські документи. Не підписували. Та, і вони, не приймали. Вони були переконаними автономістами. І от Виговський цей проєкт подав як Велике князівство Руську. Якщо б його вдалося тоді реалізувати, то фактично ми б Євросоюз отримали на кілька століть скоріше. І тоді б в нас була така альтернатива тому московській експансії, вона б тоді взагалі не зайшла в Європу. 30 секунд до закінчення. А далі гетьман Мазепа. Наш варіант. Теж ми можемо показати Мазепу. Була створена молитва про гетьмана Мазепу, такий фільм. Але ясно, що там вона ще чекає та тема на своє розкриття, таке більш мілітарне. А нам, напевно, доведеться продовжити цю тему з наступним інтерв'ю з вами. З вами був пан Тарас Календрук. Дякуємо, що дивилися і слухали.